І навіть попри складнощі з електропостачанням, вони продовжують працювати та роблять свою надважливу справу – безкоштовно годують харків'ян. У Харкові триває реалізація проєкту харківського міського голови Ігоря Терехова щодо гарячих обідів для населення. Перше, друге, а також компот чи чай отримують всі, хто на це потребує. Сьогоднішній день працює 41 пункт видачі гарячих обідів. З 24-го року значно збільшився асортимент продуктів, які постачаються до їдалень. Цей проект завдяки нашому меру Ігорю Олександровичу Терехову. Він дуже опікується даним питанням щодо постачання продуктів харчування. З 24-го року значно розширився асортимент постачаємих продуктів. Постійно контролює це питання, і щоб все готувалося своєчасно і забезпечує їдальні генераторами і дров'яними печами, і продуктами харчування, щоб все працювало без перебою. З 24-го року кількість щоденно людей, які отримують гарячі обіди, зросла до 40 тисяч в день. І така кількість ось тримається вже 3 місяці. І на сьогоднішній день ми нагодували обідами до 15 мільйонів харків'ян. Це, як правило, пенсіонери, люди, які малозабезпечені, а також багато додавалося людей, які переселенці з області. Дуже добре. Хожу кожен день, дуже смачно, дуже смачні рибні котлетки. Вкусна дуже гречневая кашка була, спадлівочка, дуже смачно, дуже смачно. Дівчата такі гарні, вони так ласкаво к нам відносяться. Дуже, дуже добре, дуже добре. Я дякую господину Терехову за те, що нам оказує таку допомогу. Я дуже йому благодарна. Все смачно, все вкусно. І я гадую, і у мене син зараз безробітний, тяжко. Не можу знайти роботу, от тому я дуже дякую. Спасибо вам. Дуже добра ініціатива, і щоб вони, якби це не зробили, то тут би людей би більше повимирало, мабуть. То, що в основному сюди ходять пенсіонери, такі, як я пенсіонер, я ходю кожен день. Смачно готують, я взагалі навіть поправився. Добре готують і добре їдять, і все дуже добре. Дякую. Що стосується мене, я тільки декілька разів, двічі чи тричі, ось після останнього ракетного обстрілу, звернула увагу на цю чергу, і деякі мої сусідки пропонували мені сходити, отримати гарячу їжу. Я була дуже здивована, вона дуже корисна, дієтично гарна, вона смачна. Це допомога до усієї родини, коли от ми не можемо користуватися електричними нашими готувальними плитами, бо у нас вдома з електрикою, і застосується тільки балончик газовий або свічка, на яку не наготуєш, звісно. І це дуже корисно нам. І тому ми спробували цю їжу, і от вже двічі або тричі сюди приходимо за їжею. І вдячні нашій владі харківській, нашому меру і команді його, яка організувала це харчування. Коли не було електроенергії, кухарі виходили в ніч працювати, щоб на утро були, на ранок були готові обіди. Кожна школа забезпечена генераторами і дров'яними печами. Тому готували і на печах, які підключені були до генератору, і також на дровах печі були задіяні. І кожного дня на ранок харків'яни отримували по графіку гарячі обіди. Видача гарячих обідів щоденно, крім неділі,
з 11 години до 14 години. Наші кухарі працюють з любов'ю, готують щоденно їжу, як для своїх рідних людей. Працюємо, годуємо харків'ян і далі. Житлова реформа в Україні. Саме ця тема зібрала урядовців, експертів та представників муніципалітетів на спільному форумі. Говорили про першочергові завдання, виклики та плани. Харків вже вчергове нагадав про наслідки російської агресії та презентував свою модель того, як планує відбудовувати місто. Згідно інформації мера Ігоря Терехова, наразі у Харкові пошкоджено більше 8 тисяч житлових багатоповерхівок. Попередня сума збитків сягає 10 мільярдів доларів, але і кількість понівеченого житлового фонду, і відповідно збитки постійно зростають, бо Росія продовжує свій терор проти українського Харкова. Перше завдання житлової політики – це поточне. Це проблема, яку треба вирішувати тут і зараз під час війни. Ворог продовжує руйнацію житлових будинків. Внаслідок збройної агресії, хочу сказати, що тільки у місті Харкові 150 тисяч мешканців зараз перебувають без даху над головою. Цього року ми плануємо зробити капітальний ремонт та реконструкцію близько 160 будинків, щоб люди могли повертатися до своїх домівок. Ще близько 400 проєктів з капітального ремонту та реконструкції знаходяться у нас в роботі. Але є певне питання, яке потрібно вирішувати. По-перше, той механізм компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло, що на сьогодні передбачає законодавство, розрахований лише на фізичних осіб, власників житла. Водночас в цій держпрограмі компенсації, акцентує Ігор Терехов, не передбачена фінансова допомога на відновлення житла для наймачів, які проживають у комунальних квартирах чи гуртожитках. Крім того, наразі мають проблеми з компенсацією і ті харків'яни, які до повномасштабного вторгнення не зареєстрували право власності на житло. Також відсутні механізми щодо земельних ділянок під вщент зруйнованими будинками, які залишаються у приватній власності. Все це вважають в Харківському муніципалітеті потрібно врегулювати на державному рівні. Якщо ж говорити про ще один важливий блок відбудову, то до цієї роботи Харків став ще в 2022-му, заручившись підтримкою фахівців британського бюро Лорда Нормана Фостера. Створення генерального плану розвитку Харкова в роботі. Ми розуміємо, що одразу задовольнити попит на нове житло буде вкрай важко. Саме тому наше місто бере участь в міжнародному проєкті «Муніципальне житло в Харкові. Доступні моделі оренди для відновлення житла в Україні». Цей проєкт є частиною генерального плану і реалізується Європейською економічною комісією ООН та фінансується урядом Німеччини, за що я їм дуже вдячний. Мета цього проєкту – розробити муніципальну програму розвитку орендного житла в Харкові для різних цільових груп. Також він дасть нам можливість впровадити нові житлові моделі та мобілізувати ресурси, в тому числі міжнародне фінансування для забезпечення людей житлом. В результаті буде створений муніципальний житловий фонд для оренди або іпотеки. При створенні цієї житлової програми, каже Ігор Терехов, Харків використовуватиме досвід Німеччини та німецьких експертів. Зі свого боку, муніципалітет планує підготувати бізнес-моделі та проекти, що згодом будуть представлені міжнародним фінансовим установам та інвесторам. Та щоб все працювало як годинник і згідно букви закону, каже мер Харкова, потрібно удосконалити ще й законодавство. Оскільки програма орендного муніципального житла є новою для України, то потрібно зробити певні кроки для її розробки та впровадження. Зокрема, необхідно підготувати законодавчу базу муніципального орендного житла з загальним визначенням та рамками економічної діяльності. Я дуже сподіваюся, що ми презентуємо готову програму вже наприкінці цього 2024 року.
У Харкові завершено будівництво першої підземної школи. Роботи виконані за рахунок міського бюджету. Наразі у закладі освіти допрацьовують останні штрихи перед початком занять. Приміщення побудовано за найвищими стандартами безпеки. Має 20 класних кімнат та розраховане на прийом 900 учнів у дві зміни. Набір учнів на наступний навчальний рік майже завершено. Вже цього року за парти сядуть 600 дітей. Всіх етапах будівництва цієї школи. І перш за все хочу подякувати всім, хто приймав участь, і нашим будівельникам, і нашим вчителям. Ця школа для нас це дуже важливо, бо дуже багато дітей, які бажають навчатися віч-навіч, але немає такої можливості. Так ми створили унікальний проєкт. Я вважаю, що коли вона почне працювати, це дуже важливо і дасть можливість сьогодні дітям навчатися по-справжньому. І далі будемо працювати для того, щоб будувати такі чи інші школи, але під землею, на жаль, ми вимушені будувати у всіх районах міста Харкова. Ця школа розрахована на 450 учнів в одну зміну, тобто в дві зміни ми будемо мати можливість навчати 900 учнів. Спочатку ми дійсно почнемо десь приблизно з 300-350 учнів в одну зміну. Потім будемо нарощувати темпи, бо потрібно, щоб вчителі звикли, і діти звикли, і, знаєте, обкатати все це. Будемо далі. Вважаю, що з 1 вересня все вона буде повний фул. Ми перебуваємо з вами в кабінеті української літератури. Тут будуть навчатися учні початкової школи, почнуть принаймні. Але цей клас може бути розрахований і на учнів старшої школи, адже меблі в нас регулюються, парти можуть бути вищими і нижчими відповідно до зросту наших дітей. Тому створені всі необхідні умови для того, щоб діти могли поринути у чарівний світ українського слова. Для всіх нас війна стала викликом, але дуже приємно, що наш незалежний Харків знайшов ось таке рішення от тієї ситуації, яка склалася, і ми дуже довго чекали, ми сподівалися, ми були впевнені, що буде такий заклад, де наші діти можуть в безпечному місці навчатися і опановувати всі науки. І нарешті наша мрія здійснилася. Ми дуже і дуже раді, що нарешті наші вчителі почують живі дитячі голоси. Кабінет нової української школи, і тут будуть навчатися наші першачки. Вони цілий рік мріяли побачити один одного, побачити свою учительку, потримати крейду у руках, написати перші свої буковки на дошці. Ми підготували все для того, щоб їм було дуже зручно. Наш освітній простір нової української школи передбачає, що діти зможуть працювати у групах. Вони зможуть спілкуватися один з одним і на уроках, і на перервах. І тому і ми, учителі, і наші діти, і батьки дуже вдячні за те, що є така можливість сидіти за партами, бути на уроках разом із своєю вчителькою. А ми, із свого боку, ми, учителі, все зробимо для того, щоб діти отримали міцні знання і щоб вони були щасливі. Музика.
що стосується безпеки, вона побудована і розроблена по всім новітним умовам, які потрібні під час війни. Ми отримали ці ДБН, і після чого був розроблений проєкт, і по цьому проєкту вона побудована. Що стосується того, коли вона почне працювати, в найкоротший термін ми отримаємо всі дозволи і почнемо працювати. Ми розраховуємо на наші джерела фінансування. Я хочу, щоб хоч би ще три школи з'явилися у місті. Я дуже хочу. У всякому разі ми працюємо над цим. Є проєктна кошторисна документація. Зараз процес експертний буде. І я дуже хочу, щоб ми хоч би три школи таких побудували. Розглядаємо сьогодні Новобаварський, Холодногірський район міста Харкова, Шевченківський район міста Харкова. Крім цього, проєктує обласна військова адміністрація за кошти субвенції з державного бюджету. Вона буде у нас будувати теж школу. Обстріли КАБами, наближеність росіян до Харкова та робота ІПСО. Це головні теми розмови мера міста Ігоря Терехова з журналістами українського видання «Ліганет». Очільник мегаполісу наголошує, удари керованим боєприпасом великого калібру не означають, що росіяни підібралися ближче до міста. Вони не підійшли ближче до кордону з Харковом, зовсім ні, такого немає. Але це новий вид снарядів, і він сьогодні, на жаль, має інший радіус дії, і тому вже два рази ми бачимо використання цього снаряду. Нас хочуть залякати, але це неможливо. І думки нашого ворога щодо залякування людей, вони не працюють. І ми довели всьому світові, що Харків – це є Україна, і ми форпост України, чудово розуміємо свою відповідальність за це. А що ж до ситуації у місті після останнього масованого обстрілу енергетичної інфраструктури, то вона, наголошує Ігор Терехов, повністю під контролем. Не дивлячись на критичні ураження інфраструктури, у мегаполісі заживлені практично всі будинки. Відновлено роботу метрополітену, працює бізнес та надається вся необхідна допомога людям. Введені графіки відключення. Це зробила Харковобленерго. Вони відповідають за це. До речі, це державне підприємство. Але ми допомагаємо всім, що можемо. Є житлові будинки, переважна більшість, я б сказав, мабуть, практично всі будинки Харкова сьогодні мають відключення, по графіку відключення. Десь він відповідає тому, що вони надали і опублікували. Десь є збої, ми, знаєте, з розумінням до цього ставимось, всі з розумінням ставимось, бо різні моменти бувають насправді. І швидко це не відбудуєш. Крім цього, ми теж, на жаль, зараз не освітлюємо місто, на вулиці, бо не вистачає потужності, і ми домовилися, що нехай ця потужність буде спрямована на освітлення житлових будинків харків'ян. Але поки що казати, що це от ми відновимо всю енергетичну потужність в такий-то термін, я не можу. І аби мінімізувати ризики та захистити містян від уражень внаслідок обстрілів, Харкову потрібна сучасна протиповітряна оборона, наголошує Ігор Терехов. Це питання мер особисто обговорює як на державному, так і на міжнародному рівнях. А що ж до настроїв людей у самому мегаполісі, очільник Харкова розповів журналістам про реальну картину того, що відбувається. Я сьогодні і військові сьогодні не бачу зовсім ніяких чинників для того, щоб була евакуація у Харкові. Це все. Я хочу сказати, для чого це розганяється. Це певна війна, так звана ІПСО, для того, щоб люди були стурбовані, для того, щоб люди хвилювалися, щоб у них був поганий настрій, щоб вони були вимушені, знаєте, нервувати кожного дня. І це ПСО, я дуже хочу, щоб ми не підтримували і не посилювали це ПСО, яке розповсюджують російські канали. Вони самі чудово розуміють, що таке місто, як Харків, було і буде українським. Вони чудово розуміють, що дійсно і захист Харкова є, і ментальність людей зовсім інша. І неприйняття Росії – це теж наш спротив.
повітряна тривога і дуже багато летить сьогодні по області. На щастя, до Харкова ще не було, і будемо сподіватися, що не буде сьогодні вибухів, але на по передмістю Харкова були задані удари, і, на жаль, є загиблі, є поранені. Що стосується обстановки у Харкові, то ви вже сказали, що ніч була дуже-дуже важка, і були прильоти, і загибли 4 людини. На жаль, загибли 3 працівника ДСНС, одна жіночка, яка перебувала у цьому будинку, де я зараз знаходжусь. Крім цього, поранені, є важкі серед поранених, вони знаходяться у лікарні. Що стосується усунення всіх цих руйнацій, які накоїв російський агресор, то працювали і вночі, працювали зранку, і весь день практично завершили роботи по розбору аварійності, зняли аварійність. Крім цього, закрили десь приблизно 90% всіх конторів, подали електропостачання там, де було можливо, водопостачання, газопостачання, і будемо працювати далі, щоб все це, що накоїли росіяни, відновити. Що стосується ситуації з енергетикою, дуже-дуже складна ситуація. Сьогодні є колосальний дефіцит електропостачання. Відключення досягають десь по 7-7,5-8 годин на добу, бо просто не вистачає напруги в мережах електропостачання. Незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на відключення електропостачання, харків'яни знаходяться у місті і ще раз доказують, що ми незламне місто, незламне харків'яни. І я дуже вдячний всім, хто сьогодні у Харкові, хто, незважаючи на все, працює і робить життя у місті. У Харкові з візитом координаторка системи ООН в Україні. Дипломат на собі відчула те, в яких умовах живуть харків'яни, оскільки провела цю важку ніч якраз в Харкові. Під час своєї робочої поїздки Деніс Браун відвідала одну зі станцій, де розгорнута метрошкола. Саме тут, в підземці, з вересня діти опановують нові знання наживо, щоправда, під землею. Дипломат каже, дуже прикро за малечу, яка вимушена навчатись в умовах війни. Це ненормально. Я розумію, чому вам потрібно було це зробити, але це ненормально, коли діти навчаються на станції метро під землею. Я хочу висловити свої слова поваги, що ви змогли все ж таки це організувати навчання під землею. Але всі діти в Україні, вони мають мати можливість навчатися нормально в нормальних школах. Вчорашні атаки і сьогоднішні атаки, ми розуміємо, що це атаки по цивілізованому світу. Це атаки не по військових частинах, не по військових об'єктах. І це є порушення міжнародного гуманітарного законодавства. Це неприйнятно. І це важливо, і я продовжую це доносити. Мій меседж постійний до всіх моїх колег за кордоном. Дуже прискіпливо та пильно слідкуйте за тим, що відбувається в Україні. Не нормалізуйте війну в Україні. Для того, аби діти мали доступ до офлайн-навчання, ділиться з дипломаткою мер Харкова. У місті вже завершили будівництво першої в Україні підземної школи. Попереду щонайменше ще 3. В ООН же приємно вражені як винахідливістю, так і оперативністю Харкова в цьому напрямку. Хоча це і вимушені заходи. Зі свого боку, Деніс Браун пообіцяла і надалі підтримку місту та регіону, наголосила, ООН і надалі буде з Харковом у ці важкі часи дуже складних випробувань. Наш офіс відкритий в Харкові. У нас є 100 працівників. Ми працюємо на всіх рівнях. На регіональному, на міському. Ми надаємо гуманітарну допомогу. Ми розміновуємо Ізюм. Ми розбираємо завали. Підтримка школам, підтримка лікарням. І ми продовжимо це робити. Я постійно приїжджаю до Харкова, щоб підтримувати цю роботу. Ми тут і ми залишаємось тут.